Добрий ранок, у студії Юрій Савчин. На Костопільщині відновлюють навчання, в Острозі відсьогодні карантин. Навчальний процес у всіх загальноосвітніх закладах міста призупиняють щонайменше на 7 днів. Про це йдеться на офіційному сайті міськради. У місті виконком прийняв таке рішення, посилаючись на високу захворюваність учнів. Станом на п'ятницю показник становив 20,4%. На найближчий тиждень в Острозі заборонили також проведення масових заходів в дитячих колективах та спортивних установах. Як ми повідомляли раніше, минулого тижня показник хворих по області зріс на 5%. Загалом вже захворіло майже 8,5 тисяч людей, 63% – це діти. Завідувач підвідділу обласного лабораторного центру Віктор Мороз зазначив, що найвищі показники фіксували у трьох районах області – Березнівському, Володимирецькому і Костопільському. В останньому кількість хворих поступово зменшується. З понеділка в нас всі школи району Костопільського відновлять навчання. В нас залишається 27 шкіл закрито в Дубенському районі, 3 школи в Березнівському, 1 школа в Володимирецькому районі, 3 школи в Гощанському районі і 1 школа в Царинському районі село Тучин. 4 громади під час учорашніх парафіяльних зборів вирішили перейти з УПЦ МП у Православну церкву України. Одна громада вирішила залишити поки усе так, як є. Так, зокрема, більшістю голосів рішення змінити юрисдикцію підтримали у селах Збуш та Мала Любаша на Костопільщині, у селі Копиткове на Здолбунівщині та селі Івання на Дубенщині. Цю інформацію у Суспільному підтвердив секретар Рівненської єпархії Православної церкви України протоієрей Сергій Лучанін, додавши, що станом на тепер більше 10 громад цікавились тонкощами зміни юрисдикції. Однак не усі юридично правильно починають процес переходу. Ось як коментував священник недільні голосування у селах учора ввечері. Відносно мирно, немає якихось сигналів про те, що там і заворуження, колотнеча була. Цього не було, люди зібрались, поставили на порядок денний всього-навсього одне питання, перехід юрисдикції з одної в іншу. І проголосували, і запротоколювали. Десь мають завтра, післязавтра нам підвести вже опрацьовані, сформовані протоколи, звернення написані на прийняття лона церкви нового. За словами Сергія Лучаніна, позиція священиків у згаданих селах поки що, за його інформацією, залишається невизначеною. Коментарі Рівненської та Сарненської єпархії УПЦ МП з цього приводу ми намагатимемось отримати впродовж сьогоднішнього дня. Зазначу, що відбулись парафіяльні збори учора і в селі Заболоття. Це населений пункт, що межує із Варашем. Там, як повідомив нам виконувач обов'язків староста села Роман Кондока, громада парафії Івана Богослова вирішила залишитись в юрисдикції УПЦ Московського патріархату. Такої кількості людей я навіть в храмі не бачив на пасхальну службу. Заслухали ініціатора підписів, спливло дуже багато неправди в тих підписах, коли ходили по хатах. І потім в кінці батюшка сказав, що ж, хто підтримує в такому стані, яка вона є сьогодні, церква, будь ласка, станьте, хто за мене, станьте сюди поправоруч, хто проти і з ким треба щось шукати, якийсь також компроміс, спілкуватися туди-сюди. Тобто ніхто з церкви не пішов якимось там розлюченим чи ворогом, я думаю, один до другого. Всі б нормально спілкувалися. Мабуть, я не знаю, 90%, якщо ми, може, можливо, і більше, стали на захист місцевого священника і тої віри, яку вони вже обрали багато років тому. Але, зокрема, в моїх словах був чіткий меседж, і люди це підтримують, підтримується священник, що нам треба спільно будувати єдину незалежну церкву і мати єдину незалежну від кого державу і церкву. Там можна діяти по-іншому, не перехід громади, а реєстрацію нової релігійної громади. Потім ставити питання про почерговість. Розумієте, дві третини – це перехід. І майнові, скажімо так, положення залишаються в преференції. А якщо там половина, якщо там навіть 10 чоловік, 15 в селі буде за нову церкву, вони вправі зареєструвати просто-напросто нову громаду. Звертатись до органів влади про почерговість до тої громади, тому що люди обділені молитвою не можуть бути.
30 учасників взяли участь у змаганнях з лижного спорту серед ветеранів та аматорів, які відбулися учора у Рівному. Організував захід обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Таких змагань у Рівному не було упродовж останніх 5 років. Як пояснив директор центру «Спорт для всіх» Микола Петренчук, у попередні роки захід не проводили через несприятливі погодні умови. Цьогоріч лижну трасу облаштували в парку імені Тараса Шевченка. Участь у змаганнях взяли любителі лижного спорту віком від 30 до 81 року. Вирішила спробувати. Напевно, що в школі стояла на лижах. Важко без тренування, скажу чесно, але погода класна, настрій класний. А де? Вирішив зустрітися з колегами з такого зимового дня, гарного снігу багато. Як не використати цей день для зміцнення здоров'я? Я поважаю фізкультуру і спорт. Фізкультура – це її величність, її можна назвати величність. Фізкультура дає наснагу, здоров'я, рухливість. Скільки вам років? 81. У вас такий поважний вік, от не складно от вам зараз ще налити? Ні, мені ще мало трохи його. Я зробив 3 круги тут, мені маловато, тому що я займаюся. Змагання вже такі у нас років 5 не проводилися, десь не сприяли погодні умови, тому що потрібно завчасно готуватися, потрібно готувати дистанцію, потрібно людей попередити, щоб люди знали. Так, на ці вихідні нам посприяло 2 дні, що в сніг. Учасники, починаючи від 30 років і старше, з Рівного, з районів Рівненщини приїжджали, ветерани спорту, чоловіки, жінки. Поза конкурсом у нас тут і діти. Я хотів привернути увагу всіх до зимового виду спорту, лижного спорту. Чому? Тому що щоб з гаражів, з різних цих повиймали вони всі лижі і йшли на лижі. Тому що у нас зими вже зараз не такі, як раніше, і треба використовувати час. Сніг випав, зразу на лижі. Не то, що їдуть Буковель на тиждень, платять гроші, а тут у нас, маючи такий парк, дистанція 300 метрів, я готував цю трасу до роботи, в обід, після роботи. Не тільки готував, я трошечки готував і катався. Орієнтовно у мене пройшло десь 2 тижні. На цьому поки що все. Більше новин традиційно у нашому наступному випуску. Він в ефірі менше, ніж за півгодини. Дочекайтеся.